круглий стіл за участю представників лісового господарства, чиновників, журналістів та громадських активістів відбувся сьогодні у Чернівцях. Зустріч пройшла у рамках програми «Правозастосування й управління в лісовому секторі країн Східного регіону дії Європейського інструменту сусідства та партнерства 2», що фінансується Європейським Союзом. Окрім звітності та необхідної деревообробникам інформації на сайтах лісогосподарських управлінь регіону, для подолання корупції у сфері зроблено немало, розповідає начальник Чернівецького обласного управління лісовим та мисливським господарством Анатолій Ковальський. Для того, щоб стати прозорими нам в нашій роботі, що ми зробили на сьогоднішній день? Перш за все, ми створили гарячу лінію, яка працює цілодобово. От і куди може позвонити будь-який громадянин України, і якщо є якісь порушення в лісовому законодавстві, в нашій лісовій галузі, він може звернутися на цю лінію. І я хочу сказати, ми реагуємо зразу же. Незважаючи на це, питань у громадських діячів до пана Ковальського було багато. Можете сьогодні надати інформацію щодо вивозу лісу кругляка за межі Буковини і вивозу лісу в якості дров? Поясню чому. Тому що нашими активістами в кількості більше 20 чоловік 30 травня минулого року на митниці в Долсерецькій було затримано, дійсно затримано, 13 вагонів. Значить, на сьогоднішній день слідство, це буде питання вже до нового прокурора, тому що була взята довідка з... Це буде задокументовано відео, фотозвернення, звернення митників, вилучені за доброї волі митників задокументовані документи, де додатковий обмір був змінений, де занижена кубатура вивозу лісу. Це ПП «Красток». Під виглядом дров вивозилась ділова древесина. Я думаю, ви це згадаєте. Уважно слухав присутніх завідуючий сектору з питань запобігання та виявлення корупції Чернівецької обласної державної адміністрації Віталій Савкін, який намагався професійно відповісти громаді. Послідкувавши за дискусією, яка відбулась, можу з певністю сказати, що громадяни, громадські організації, приватні підприємства, ті, хто займаються господарською діяльністю у лісовій сфері, з тих фактів, що ви навели, можливо, вони також повинні би бажати сплачувати податки в повному об'ємі, анімінізувати схеми ухилення від податків, зменшувати декларування і так далі. Тепер у нас в законодавстві, в Кримінальному кодексі чітко визначені статті корупційні. Скільки можна сьогодні фактів сказати про те, що громадяни повідомляють, чи чиновники повідомляють про те, що їм пропонують, обіцяють, надають? Практично таких випадків немає. Публічні особи, так і громадськість повинно змінити свій світогляд і почати повідомляти про такі факти. У кожного є мобільний телефон, 102, заявили, задокументували, притягнули до відповідальності. Також на засіданні представив книгу із назвою «Запобігання та протидія корупції в лісовому секторі України», практичний посібник, її співавтор, практикуючий юрист та консультант програми «Лег-2» Олег Сторчоус. Мета цього видання – це допомога лісівникам, в першу чергу лісівникам, які входять до сфери управління Державного агентства лісових ресурсів. Підкреслюю, що в минулому році цей підручник був переданий в кількості, здається, там близько 8 чи 900 примірників до Державного агентства лісових ресурсів і безкоштовно поширився серед... Ну так, очікували, що на кожному лісгоспі він буде скажімо так, дістанеться туди, щоб кожен там працівник лісу міг ознайомитися з такими речами, які врегульовує антикорупційне законодавство. Допомогти у висвітленні корупційних схем та роботи лісових господарств попросили і журналістів, для яких оголошено конкурс на базі телекритики. За перше місце у конкурсі обіцяють гонорар у розмірі 4 тисяч гривень.